Друзі, всім привіт! От була у нас нещодавна ситуація, коли оглядаєш автомобіль, і він з кожною хвилиною розкривається як квіточка, і він становиться все ідеальнішим і ідеальнішим. Але потім трапляється подія, яку було й важко уявити, дивлячись на цей автомобіль. Там на площадці є перекупов ті, які покупають машини. А ну, пацани, блядь, ремонтувалось, ви що, блядь, ну прикольно. А всикається. 20 тисяч осиць. Лобись. А вот это реально херово. Вот это реально. Їх мало, а офіційних їх ще менше. І такий автомобіль в топ-5 в своєму гаражі треба мати будь-кому і мені особисто також. Бо цей двигун, він є найкращим серед дизельних двигунів. Такої потужності, такої полки нема ні у кого. Ну, мається на увазі в цьому об'ємі двигуна. Отже, друзі, зустрічаємо. Volkswagen Touareg 20-го року сьогодні у нас на разовому огляді з 4-кілограмовим потужним двигуном. Доброго дня. Так він же ж ровний. Чому я так кажу? Ну, насправді я жартую. Ми ніколи не вішаємо ярлики на автомобілі до повного його огляду. Спочатку автомобіль треба повністю подивитися, а потім вже щось про нього розповідати. Отже, зараз ми маємо Touareg 4-літровий класний мотор. Насправді мотор класний. Машина 20-го року, машина має 22 тисячі пробігу, вона офіційна. І коштує вона 90 тисяч доларів. І для справки вона купувалась також за 90 тисяч доларів. Для порівняння, на даний момент, коли ми оглядаємо автомобіль, я хочу сказати, що на ринку є ще 4 автомобіля. Але там вони всі пригониші з Європи, вони всі мають 100 тисяч плюс пробігу, і вони всі мають ціну 90 тисяч доларів. А тут 22 тисячі пробігу, тому у нас є таке предвзяте відношення. Треба докопатися до істини і з'ясувати, що з цим автомобілем не так. Це заявка Сергія, і насправді замовник приїхав раніше, і Сережа вже був. Тому почали оглядати автомобіль трошки раніше. Це до чого кажу. Не буде яскравої, класної картинки з великої камери, але буде дуже змістовне відео. Так, смотримо, Touareg приїхав. Десь пленки. Так. Фара 21-го года. Так, крылья здесь. Вижу, что поднималось, этот болт крутился. Клеили пленкой, то есть здесь вот зазорчик. Капот тоже здесь не крутился. Жидкость в норме. Тоже все отлично. Так, по зазорам немного пленка отлезла. Накладка тоже не стоит на месте. Каждая вот эта... Точка, да. Та вижу, да. Так, здесь. Там решетки не делали. Так, радиатор тоже в нормальном состоянии. Так, здесь особо не вижу ничего, не посечено. Есть сколы, но по пленке. А вы не сновья ее покупали, да? Я брал на площадке ее в перекупов, те, которые выкупают машины. В принципе, оклеено неплохо. В принципе, по-людски сделали. Так. Уже все хорошо. Двери тут. Я не вижу, что поднимались. По проему тоже все хорошо. Так, сиденье. Вот есть. Царапина не критична, но есть. Так, здесь тоже все нормально. Здесь не вижу тоже, чтобы двери отнимались. Ремень работает. С педалями все в порядке. На все в пленке. Походу, похоже на ремонт кожи. По потолку, я не знаю, будет видно, не будет. Тут такие вот царапины есть. Но ткань целая. Ну, там 100% что-то переклеивалось. Не перекрашивалось? Нет, 100%. Поцарапана пленка.
Вот переписка. Я кажу, так, норма. Крило ти задавав також? Ні. Стики переклеював пленку. А нема фото, які кидав я тобі від ДТП. Видно, стик плівки приходиться пояснювати. Це я пишу. Я кажу, і коли це було? Просто поцарапана пленка. І щоб не переклеювати крило, зробив вставку. Це коли це переписка була? Це от я зараз живу, вон він мені перекидає. Треба було лише таку поцарапану пленку. Так, вот здесь переход пленки на этом углу. Тут надо вам еще подрезать чуть-чуть, потому что она... Вот тут, вот видите, вот. Да, да я и не... вот здесь. Вот здесь. Диски тоже красили, да? Диски я покупал, я не красил, честно скажу. Вот такие. Так, тормозные. Я даже сомневаюсь... Диски. Оригинальные. Я уже брал на машине на такие диски. Угу. Там что-то делалось. Не, ну ваш выше один хозяин, вы ее с салона брали, типа. Ну я брал с площадки ее, да? Ну вышло, вы ее брали. Так перевозил, если. Я даже не знаю, что можно перевозить. А ну, пацаны, блять, как я ремонтировалось? Вы что, ну прикольно. Мне ремонтировать. Это как стойку? Я у вас спрашиваю. Нет. Там. Ну посмотрите сами. Ну поднимайте, но я не. Ну вот я спрашиваю у вас, вы же хозяин, ничего. Я ж не без претензий, без ничего, я вас интересуюсь, знаете ли вы что это? Вы начинаете как настоящий продавец машины. Вам не говорят, что удар, вам не говорят, что там что-то ударено, или просто здесь вот на стойке, там видно следы, что что-то делалось. Так, где-то царапина по бамперу. Ну что, типа обешумливали ее, да? Полностью, вся целиком. Так, здесь одного пистончика нет. Так, шторка немножко продерта, не критично, но есть. Тут крышка багажника не крутилась. А что было, что над бананы эти такие зачуханные? Ну, вон, видите, поцарапанная ткань. Не знаю. Это вопросы такие. Нормальные вопросы. Я даже не обращал внимания. Здесь, на месте. А когда клаек пленкой, когда тянули? 2021 год, конец 2021, перед войной. А что там? О. Так, здесь тоже хром целый в карте. Здесь такие вот царапины не критично. Так, здесь все хорошо. Так, ну не вижу царапин никаких. Пленка наклеена. Так, тоже тут переклеивали. Это я, оно было, с, это как его, белое. Ну, хромовая. А вы в черный это сам? Черную и ну, пленочку. Доброго дня. Я так он же ж ровный. То есть такого который как заходишь из 15 метров до свидания, здесь такого нету. Ну да, есть мелкие всякие, но... А где ее клеили? Или вы не знаете? Не, знаю, это все клеил. В смысле сам? Не. Ну... Если сам, то вопросов нет, все простительно. Я имею в виду, что за салон я клеил. Плюс-минус на трешка она сделана. Потому что, в принципе, вопросов, ну, не до хера по ней, но есть. А так... По любой пленке... Не, когда машина сделана за пятерку, вот там вопросов нет. Я сделал на машину предыдущую. Мы видели Панамеру, что сделанная за пятерку, а там такой пи***ц. Просто шляпа, поэтому... Я просто из-за того, что красиво сделал. В этом матовая прозрачная пленка и все. Ну, мы-то понимаем, вы что она в пленке. А человек... Не, ну я так вижу, что она, ну, трэша нет, тотала нет. Зря вышел. Да чего, ты уже смотри, подключайся к компьютерам. Далі, коли вийшли оператори, всі в офісі узнали, що приїхав 4-літровий дизель, да ще й в такій комплектації. І, сука, вийшли всі. І хлопчина, що продавав автомобіль, він просто ауєл. Ну, прикиньте, виходить купа чуваків з камерами, набивається як саранча вокруг цієї машини. Всі прийшли просто паратезенічать біля цього автомобіля. Але я хочу сказати, що дуже велике дякую хлопцю, що той, що продавав автомобіль, що він ну, нормально до цього відносився. Бо стало не по собі навіть мені від такої кількості народу. І взагалі, коли люди до нас приїжджають, вони спочатку не розуміють, ну, мається на увазі ті, що продають там перший свій автомобіль, можливо, другий автомобіль. Вони не розуміють, куди вони приїжджають, вони не розуміють, чому ми знімаємо відео, вони взагалі не розуміють, чому так довго ми роздивляємося автомобілі. Але потім, коли
вже автомобіль на завершаючій стадії, наприклад, там на СТО або після ендоскопії двигателя, вони всі кажуть, а скільки це вартує, а дайте ваш номер телефона. Так, на майбутнє, проміжду прочим. Так от, що стосовно майбутнього? Пам'ятаєте, у нас на каналі була історія про Kia Stinger? Так оце хлопчина, що обирав Kia Stinger для свого друга, звернувся саме до нас для того, щоб ми йому точно так же ретельно, непредвзято обрали Touareg. Ох ти, а ну я хочу посмотреть, як там. Электроника тормозной системы. Это нормально. Ну, если АБС, то, скорее всего, посадка по аккумулятору. Адаптивный круиз, одна ошибка. Аккумулятор просаживался? Да вы стойте, я вас там слышу. Мы чувствуем! Ну, Западной по характеру ошибок оно понятно, что вот это, я еще не зашел сюда, но я понимаю, что это, скорее всего, будет просадка по аккумулятору, потому что этот блок, он всегда первый реагирует. Ну, год вот стояла... Да не, она же была на сервисе. Вот она была на сервисе 20... В 20 тысяч она была, в 22 февраля 2022 года, перед войной. Я понял за денечек. Потом я забрал ее с Западной Украины в августе прошлого года. Год прошел, я делал ТО сразу же. И вот когда я вот недавно сделал очередное ТО через год. Просто поменял масло, чтобы оно не... Ну, регламент есть регламент. Согласен. Машина охайна, машина прикольная, есть у неї... декілька моментів таких, ну, суто косметичних. Всі системи біля ідеальні. Ну, я маю на увазі, якщо по форсункам все відпрацьовує просто шикардосно. Так, а ну-ка. Зараз ще подивлюсь по коробці, чи відхватувала вона перегрів. Тобто ми розуміємо, що бачимо... коробка працювала 585 годин. Якщо б машина їздила загалом в місті, у неї б був пробіг приблизно 18 тисяч. А так як у неї середня швидкість трошки вища, то так, воно 585 помножити приблизно на 40 км в час середня скорость цього автомобіля. Тут треба пояснити, як ми вичисляємо пробіг. Насправді, математика цифр дуже проста. Ми можемо достати, скільки пропрацював двигун, або скільки пропрацювала коробка в різних режимах. І також ми маємо пробіг двигуна. Так от, коли оці цифри перемножаєш, ну, наприклад, якщо в місті середня швидкість автомобіля, там 25-27 км на годину, перемножаємо на години час, ми розуміємо, який пробіг автомобіля. Але тут ми розуміємо, що тут був смішаний цикл. Машина бачила і місто, і за містом вона їздила. А за містом, це особисто вже від мене інформація, саме оцей крокодил, він максимально розкривається. Перегрівів у неї нема. Датчик, написано, що він буде відключати при 145 градусах. Але такої температури не досягали. Ну, такой ухоженный, да? Он не замученный, скорее, чем ухоженный. Ну и ухоженный тоже. По крайней мере, гор хавчика нету, как у девочек. А аккумуляторы вы когда меняли, говорили? Не, аккумуляторы я давно. Давно? 1500-2000 назад километров я был на ТО в Volkswagen, менял масло. А ТО крайний раз когда менял? Ну вот месяц назад. Воно где-то так и есть. А тут додаткова сигналізація стоїть? Да. Ага, понятно. Далі. Сережа, що у тебе? Ну, далі, я думаю, що на підйомники, в принципі. Так, щоб прецеденту не дивитися, я не бачу. Закінчили комп'ютерну діагностику, і ми розуміємо, що з автомобілем взагалі все класно. Ну, тобто, немає ніяких нарікань. Особисто я вперше в житті побачив, що в режимі бездоріжжя автомобіль взагалі не їздив. Це, звичайно, величезний плюсик. Ну, а далі ми заїжджаємо на СТО. І пам'ятаєте, в початку відео я казав, що буде щось таке, що здивувало усіх, що трапилось на такому пробігу? Давайте подивимося.
Ну тут все ревнесенько, ничего нигде не крутилося, сайлентблоки цілі, датчик положення кузова, но навіть подрамник майже не ржавий, хоча вони взагалі частенько в Ані буває, он трошки вже трошки пішло, але то все фігня. А по кузову він ревнесенький, ще й лейби видно. Так, пішов у нас по даті 23.03.18. Що 20-го? Года. Проводка 18-го. А, я думав, ти про амортизор. А як так? Чого проводка така стара? Ти хоч раз бачив, що вона така стара є? Так. Да. Подушка, до речі, оригінальна, з цією гумкою, щоб нічого не рвалося. Тут нічого не відкручувалося. Оцей, мається на увазі підсилювач бампера. Всі цілесенькі. Що тут дивиться? Нормальний цілий автомобіль. Так, що в нас попереду? Знімається защита. Ні, ну доки він не зняв. Ну так, да, що тут йому буде? Обманок ніде нічого нема. Тут також нічого не крутилося. Навіть нема ніде жодної задіри. То, що він десь пузом чухався. Ефект нового автомобіля. Резина, рівномірний знос. Здесь все по трубі. Отлично. Усилитель теж там все нормально. Так, полка ровна. Усилитель не знімався. Так, пневма целая. Амортизатор. Сухой. Тут тоже пневма целая. Так, люфта нет. Здесь люфта тоже нет. Хвостовик сухой, полуося сухие. С подвесом тоже все хорошо. Здесь суппорт. Люфта нет. Ну все, открылся. Ничего себе, блин. А кто так защиту закручивает? Ну кто-то. Да ладно. А взагалі хоч раз знімали? Що це таке? Хто-то бачив це раніше? Да, у нього внутрі ще поролон йде, якщо розібрати. А для чого це? Щоб шумка була менше. Колесо реально дорогое. Ні, я просто скільки бачив, ну, такі, ну, часто, де колеса стоять. Ну. Просто я, наприклад, не бачив таку штуку. А, в смысле вот эту шумку, да, типа на вельвет, да, похож, да. Все, понял. А как клеит бампер, не снимает? Сам усилитель не снимался. А, ну под пластик. Я имею в виду, не снималось шо, баланс, 322 гривны, откуда? Кто-то мне на машину пополнил счет. Как договаривали. То есть вообще вот, нет, не крутился. А обсыкается. 20 тысяч осыться. Кто? Не знаю, надо смотреть сверху. Не, ну я бачу по... Оно, бачишь? По цьому, я ж сразу хопа сюда жал, але я це не познімав. Откуда у нас сыться, откуда-то сверху. Ну давай посмотрим, что у нас сыться и откуда. Да, где-то вверх идет. А где вверх? Блин, тут защиты. То ладно, сейчас он снимет, заглянем еще. На. Да, вот отсюда видно, что оно по поддону фигачит. Масло. С поддона, скорее всего. Потому что сверху. Я сначала подумал, что сверху, но сверху сухо. И оно вот только с этой стороны натекло. И что это такое? Ничего страшного, переуплотнить. Да ну, кого? По 25 тысяч? Ну, масло реально отсюда, между двигателем и поддоном. Его в другом месте нету, выше его нету. То есть сверху оно не течет. Мы сначала думали, что сверху, вот так вот засовываем эту дырку телефон и смотрим. И тут сухо. А? Патрубок турбины? Снимаем патрубок? Да. Да. Эх, момент истины. Включаем сейчас, хопа, ведро масла. Хлобысь. А вот это реально херово. Вот это реально ж... Такие штаны обосрал. Сережа, ты снял? Снял. Это все. Ну, это не все, это... Замена турбины. Это, скажу так, это не 87 тысяч. Тут еще ж одна есть, правильно? Ну вот, а сейчас... Откручивай. Не надо, не надо. Не, если не, вас не уже не устраивает, не надо ее откручивать. Я просто сейчас уточню. Ну это дофига, в общем. Это дофига, то есть там должно быть. Закручиваю? Я сейчас уточню у человека, который
Работает на СТО. Наберите. Ну это стакан выбежал точно. Что, пол мыть придется? Новые картонки будут. Да ладно, принесем мы картонок. Вот печаль у человека, новые картонки. Насправді, оце двигун трошки нездоровий, хоча це абсолютно нормальна ситуація. Я зараз поясню. 4-літровий двигун, він дуже сильно теплонавантажений. Якщо, наприклад, роздивлятися 3-літровий або 4,2, у них турбіни стояли в інших містах. Тут турбіни поховали нагору і вони стоять одна до одної для того, щоб у них був найменший шлях повітря, для того, щоб був великий тиск. Погано те, що під цими турбінами стоїть клапан ЄГР. Він тут один, але він стоїть під тим. Його почистить, це просто піпець, ціла історія. А під цим клапаном ЄГР стоять мембрани, ті, що маслоотделительні. Так от, коли воно все дуже сильно, теплонавантаження, коли туди в турбіну стикається такий тиск, масло, хочеш, не хочеш, але все одно воно іде гулять по інтеркулерам. Воно стікає, воно сливається. Тому на моторах 4-літрових 4,2, хочете ви, не хочете, все одно трошки буде пускати масло. Це ненормально, тому що десь щось хворіє, десь щось пускає. Або турбінка, або оці клапана, не клапана, а мембрани пропускають масло, але вони пропускають. Такого в ідеалі не повинно бути. Так от, чому це на такому пробігу? У мене думка лише одна. Це тому, що в основному цей автомобіль мав міський пробіг. Але насправді історія тут трошки в інакшому. Цей автомобіль ще стояв півтора роки, коли почалась війна. Треба ще раз провести про турбіни. Там спочатку працює одна турбіна. Там конструкція двигуна така, що там іде надув не з 4 циліндрів, а сразу з 8. Там справа в тому, що друга турбіна відкривається, коли достигає 2500 оборотів. Із двох випускних клапанів до 2500 обертів відкривається один випускний клапан. Але як тільки 2500, сразу актуатор двигає розпідвал, і воно працює вже по іншим кулачкам. І воно вже відкриває сразу два потужних потока, то що надувають і іншу турбіну. Сереженька, скажи, будь ласка, якщо машина стояла довгий час, якщо машина довго стояла, мається на увазі, десь годину працювала на холости, і відкривають, відкручують... Патрубок з інтеркулера. Патрубок з інтеркулера, там масло стоїть. Яка машина, скажи? Ну, мій торет 4-літровий. Да. Не має там стояти, там немає багато, знаєш, типа як. Віталік. Ну, у мене тут масло в інтеркулері. Ну, машина стояла, година на холостому працювала. Стакан масла витекло, ви скажіть. Я не знаю, ну 100 грам масло. Стакан, не 100 грам. Там грам 200. Да. А можно я с человеком поговорю сам? Просто можно я с человеком поговорю? Ну, делайте на безумие. Ну, а нужно я, пожалуйста, поговорить с покупцем? А вот, обрежу. Це турбіна, вона просто пускає масло. От такої кількості не повинно було бути. Тобто, що воно жирненьке всередині, це нормально. Але от такої кількості, це трохи задохура. Ну, ви не думаєте, що цій машині просто шляпа? Нічого страшного. Та ні, не шляпа, це за що? За 20? Ні, іноді люди там це, там чуть ли не трагедія і, ну, дійсно, іноді дуже печально є. А на рахунок цього, ну, чесно, я в цьому не впевнений. Чесно сказати, мені от ця от ерунда по сравненню от з цим. Я скажу так, оце коштує по лагоді дорожче, ніж оце. Я це розумію. Собираем, собираем. Все. Да. Все, не мы же не будем человека так отпускать. А? Не снимаю вторую. Да нет. Не, ну сейчас может человеку там убедят в чем-то, то есть как бы, я ж не знаю. Надо же понимать, что там со вторым будет. Ну окей. Давай, Юра, пока не этот. Я ж не знаю, они там общаются. А мне надо это все зафиксировать, потому что то есть это, ну, за дофига масла, блин. Со второй турбины это меньше процентов.
Не с турбины, а с интеркулера. А теперь собираем. Я так понимаю, с первой должно было вылиться столько же, сколько со второй, да? Не должно было выливаться, максимум покапать. Ага. То есть выливаться не должно было быть. А со второй сколько? Не должно было выливаться ни с одной, ни с другой. Ця історія закінчилась тим, що за цю ціну цей автомобіль нами був не рекомендований. Але я точно знаю, що замовник його придбав, тому що він розуміє, що це невеличка проблема. І я точно розумію, що сума торга була велика. Ну, хлопчина попросив, щоб ми не торгували за автомобіль, вони домовлялись самі. Але саме тому, що ми заглянули в турбіну, цей торг він був більший, ніж очікувалось спочатку. Ну, а на цьому все. З вами був Микола Тарануха, Київ, компанія «Один Авто». Всім удачі на дорогах. Всім пока-пока. А от себе можу сказати, що от я зараз моніторив такий Touareg, і я розумію, що не купиш його нормальний, класний, в такому стані за 90. Тепер точно все.